Друзі, всім привіт! З вами знову Валерій. Ви на каналі Містер Монг Маленькі Танки. І це значить, якщо знову-таки світить ця лампа і ви бачите цей гарний колір, це означає лише одне – вас чекають цікаві новини. Цікаві, але не дуже приємні. Отайно, я вибачаюсь. Мова сьогодні піде про продаж колекційних танчиків, а саме про нові економічні зміни. Кажу одразу, вони вам не сподобаються, але про це трішечки пізніше. Для початку, друже, протискай свою смачну вподобайку, підписуйся на канал. І головне, мені здається, що треба починати це відео правильно, тому що з такими новинами треба взяти свічечку і поставити її десь от сюди поряд. У мене тут навіть КПЗ-07РH стоїть, теж танчик зі свічечкою. Я її сюди поставлю. Во, тепер точно можна починати. Дивіться, до цього гравці без питань могли, наприклад, піти собі в ангар, придбати якийсь колекційний танчик, злити його за золото і потім вмазатись, наприклад, в контейнери або в якусь рулетку, отримати купу тарасиків, нічого гарного взамін і, якщо чесно, потім ще шукати, а де взяти то золото, щоб з часом повикупати ті танчики, котрі вийшли на продаж, котрі ти вмазав на контейнери, на рулетку, на проходження івентів тощо. Nice. Розробники побачили, що гравці насправді цим займаються, вони побачили, що гравці такі погані, і вони нібито ламають економіку гри. І як вони теж кажуть, що весь цей час вони досить лояльно відносились до гравців. Тобто ти продаєш, наприклад, за 3,5 тисячі золота, і потім так само цей танчик за 3,5 тисячі золота викупаєш. Насправді це непогана, якщо чесно, арифметика, непогана економіка. Тобто продаєш, назад отримуєш. Але розробникам, напевно, цього було мало, і вони вирішили вже в наступному патчі переробити економіку, переробити продаж колекційних танчиків. І тепер, якщо ти, наприклад, продаєш танчик за 7,5 тисяч золота, там, за 3,5 тисячі золота, то ти вже так не напродаєшся. Рука потіє від щастя. Тобто плаче. Тобто, якщо ти хочеш продати якусь колекційну десятку, і вона вартує зараз 7,5 тисяч золота, то ти отримаєш лише 3750 золота. Скільки? А щоб назад її викупити, тобі треба буде цілих 7,5 тисяч золота відвалити. Також, як повідомляють, не варто зараз вмазуватись, все восстанавлювати за ту ціну, котра є, що перший продаж там чи другий поки що залишається як є, а в наступному патчі воно тільки поступово вводяться ці зміни, але ці зміни вони вже не найкраще, це вже погані дзвоники, я бачу, що в цій грі постійно отак от гайки прикручують вже настільки сильно, що я вже не знаю. Якщо чесно, я про це хотів теж з вами зібратися поговорити, але ця тема, вона сама прийшла і все. Я вже увімкнув камеру, ми знову з вами в цій уютній ламповій атмосфері. Так ось, на рахунок гайок їх підкручують вже дуже сильно. Якщо чесно, мені взагалі не подобається ця тенденція, мені не подобається, що знову кудись лізуть. Тобто все роблять, як в коментарях писали, нібито для гравців, але ми бачимо, що все це робиться взагалі не для гравців. Тому моя порада, якщо ви якісь танчики вже продали, якщо у вас залишається якась голда, то краще зараз викупайте за ту ціну, як є. Тому що потім, якщо ви будете щось продавати і викупати, то, якщо чесно, ціна може вас не порадувати. Ні, звісно, я розумію, що так само танчик 10-го рівня зараз викупається за 7,5, але хто зна, чого ще від цієї гри варто очікувати. Також я хотів додати, що, якщо чесно, раніше заходив в гру, там, щоб відпочити, щоб трошечки пограти, збити ікси, там, дні народження, то зараз з кожним патчем, з кожним нововведенням це стає
ну, набагато складніше зробити. І якщо чесно, ну, ти тільки заходиш в гру, в тебе одразу 2-3-4 поразки поспіль. Скільки? Бажання надовго залишатися в грі поступово пропадає. Мені, до речі, вже сподобались коментарі підписників, вже почали з'являтися якісь меми на кшталт того, що ти спочатку хочеш продати танчик, продаєш його колекційний за срібло, а потім викупаєш за золото. Або ще прикольчики, наприклад, Невермор пише: «Я зрозумів, я вас, каже, почув. Одна година на день – це все ж таки багато. В танчиках нічого страшного, ми тепер можемо зробити і 15 хвилин в грі. Теж вистачить». Але це ще не все. Пам'ятаєте, треклятий балансувальник, котрий зіпсував мені стату? В мене стата, якщо чесно, вона була в замороженому стані, тобто покрилася кригою, і весь час вона приблизно була 60% і 93%. Після нового балансувальника, після оцього нового івенту, в мене стата упала і стала 60% і 88%. Тобто, як ви розумієте, було по 10 поразок поспіль, по 12, по 6, по 8. Тобто кількість поразок була необмежена, взагалі необмежена. І це ніяк неможливо було вирішити навіть при грі в чоті. Тому що, хто пам'ятає, той бачив, ми з НВ тоді страждали сильно, йому і БК підривали, і я там горів, і це було боляче насправді. Тобто навіть чота не вирішує це питання взагалі. Ну і що ви думаєте, в наступному патчі, в наступному оновленні розробники вирішили все ж таки назад повернути рандомні бої, а оцей новий балансувальник поки що прибрати. Тобто вони зібрали фідбек, досить поганий, тому що дуже багато було коментарів негативних на рахунок нового балансувальника. І вирішили вже в наступному патчі, в наступному оновленні все ж таки повернути назад старий балансувальник, тобто рандомні бої. Та ти що? Слухайте, ну я навіть не знаю, чи варто шукати в цьому якийсь сенс. Тут немає сенсу. Не скрізь є сенс, не варто його шукати. На мою думку, в грі, якщо чесно, з кожним патчем, з кожним оновленням, замість того, щоб отримувати позитивні емоції, з'являється ціла купа негатива. І це зовсім не я людина, котра як блогер хоче про це вам розповісти. Мені здається, що в них зараз якісь там сидять люди в розробниках, котрі займаються, ну, не тим, чим треба. Ну дійсно. Краще б вже вводили, вже 100 разів казали, хай там колекційні танчики, хай в контейнерах, ну, будь ласочка, хай за голду, хай там за реальні гроші, до цього вже всі звикли. Але коли чіпають звичні речі, це не добре. Це взагалі не добре. Як то кажуть, йдемо далі, рухаємось далі і тільки на дно, тільки на дно. На цьому в мене все, йдіть сюди, я всіх обійму. Побачимось в прямому ефірі, можливо. А це каже за наступне оновлення. Амінь.